І видання Washington Post опублікувало матеріал щодо ситуації з запасами ракет для ППО в Україні. З посиланням на українських чиновників автор статті пише, що невдовзі повітряним силам знову не буде чим збивати російські ракети. Також співрозмовник видання наголосив, що енергоблок ДТЕК, який був відремонтований лише кілька тижнів тому, знову постраждав за вихідних, і от тепер його просто немає, сказав чиновник.